Пане Олеже, чи якось зміниться ситуація у Верховній Раді, чи ну, це ж ніяк не вплине на життя і роботу Верховної Ради, так само, як і на життя і роботу українців? Чи буде кнопкодавство? Чи буде кнопкодавство? Чи вплине це в цілому на роботу, на якість роботи Верховної Ради? Сенсорна кнопка? Да. Ні. Безумовно, ні. Ну, сенсорна кнопка. Ну, прикладіть. Палець туди носа, прикладі ще що-небудь. Як це вплине на ваше життя? Як це вплине на холодильник робочої людини? Там що додаться щось їсти, ні? Для того, щоб це вплинуло, треба міняти взагалі політичну систему. І все, а не сенсорну кнопку. Чи зменшить кнопкодавство сенсорна кнопка, надій, що так. Чи вирішить воно глобальну цю проблему? Думай, що ні. Що ж вигадаю? Там же ж такі сидять умники, щось придумають. Чи є проблема кнопкодавства? Так, да, да, проблема є. І продовжує бути. От дивіться, було ж кілька повідомлень, що не персональне голосування. Навіть порушили кримінальні справи. А де вироки? Знаєте, коли буде припинено кнопкодавство? Коли? коли буде вирок по кримінальній справі, коли той, хто кнопкодавив, втратить депутатський мандат. От тоді точно кнопкодавство ніяко не буде і ніякої не треба буде сенсорної кнопки. Тому що кожен, хто буде кнопкодавець, знатиме, що може втратити депутатський мандат. У нас сьогодні, як мінімум, відомо кілька кнопкодавів, порушено кілька кримінальних справ. Пройшло вже, по-моєму, рік від першого кнопкодавства. Вироку немає. Це китайці, араби, китайці, хто там ще до місяця зонд до Марса зонд запустили. І ті зонди вже на Марсі приземлились. А у нас досі не розслідували справу про кнопкодавство. Наскільки вона складна? Наскільки вона багатопланова, угу. наскільки вона заплутана, що її неможливо розслідувати за рік. От коли депутат втратить мандат за кнопкодавство, оце єдина гарантія, що воно буде припинено. А так ніяка сенсорна кнопка, хоч до задниці ту кнопку приклади чи встав, все одно кнопкодавство не виведе, ну так то точно не виведе.